Навіть до 2000 не добили. У Верховній Раді сьогодні монотонна робота над поправками до мовного законопроекту. Цілий день нардепи зачитували зауваження, більшість із яких провалили. За регламентом, винести документ на остаточне голосування можна тільки по завершенню процедури розгляду. А це вже буде після виборів президента. Моя особиста думка, це не є найгальніше питання, яке сьогодні є. У нас сьогодні в Україні немає мовної проблеми, у нас є мовна гармонія. Як на мене, краще б ми розглядали закон про незаконне збагачення, повернення, закони про децентралізацію, закони про тимчасові слідчі комісії, про імпічмент президенту і так далі. Ці закони, як на мене, є набагато більш важливими сьогодні, ніж закон рамковий про українську мову як державну. В залежності від того, хто буде наступним президентом, можна говорити про шанси на прийняття цього закону в цілому. В зв'язку з тим, що закон дійсно має такий дискусійний характер, в деяких випадках, при сценарії, коли президентом буде не діючий президент, чесно кажучи, я сумніваюся, що цей закон може набрати 226 голосів. Ну, роботи парламенту немає, всі це бачать, і парламент практично заблокований. Вчора сталася, вважаю, ганебна подія, коли по формальним признакам відказали від реєстрації постанови авторства нашої політичної сили по саморозпуску парламенту. І ми зараз вивчаємо юридичної точки зору, будемо йти в суд і заставляти секретаріат Верховної Ради прийняти до розгляду постанову, зареєструвати її, тому що ми абсолютно впевнені в тому, що цей парламент повністю вичерпав себе, і чим скоріше він буде розформований, сформований і буде парламентські вибори, тим краще буде для країни.